ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у другій частині нашого ефіру продовжуємо спілкуватися із представниками церков наших українських. Поруч у мене гості нашої студії. Це отець Роман Соколовський, представник Української греко-католицької церкви, та отець Даниїл Тарнавський, представник Православної церкви України. Вітаю вас у нашій студії. Власне, от вчора були ваші колеги із Римо-католицької та протестантських церков, та і ми говорили про те, що вони активно з родинами дотримуються карантину, карантинних заходів. У вас в родинах яким чином відбувається? Дотримуєтесь, не дотримуєтесь? Ну, так, звичайно, ми виконуємо ті правила, так, які до яких заохочується, тобто дотримання карантину. Діти, звичайно, не ходять в садочок, тому що садочки не працюють, але також вдома ми стараємося більше часу перебувати в квартирі, так, ну, в домі, в закритті. Лише, можливо, якісь там певні моменти виводимо трошки дітей погуляти, не контактуючи з іншими дітьми і з іншими особами. Ну, власне, в мене з моєї родини, в мене тут є тато, племінниця, сестра, дружини не маю, я монах, дітей не маю теж. Своєю родиною я називаю на сьогоднішній день ту військову частину, де я несу капеланську службу, це є моя родина. Ну і, звичайно, ми всі ті правила і приписи, які повинні виконуватися в часі карантину, ми стараємося і намагаємося виконувати в міру всіх тих приписів, які для нас є запропоновані, власне, для нашого збереження нашого здоров'я. Карантин у церквах та у греко-католицьких і у церквах Української православної церкви. Чи діє він, та і які карантинні заходи у вас впроваджено? Так, звичайно, церква старається бути з людьми, тобто насамперед те, щоб захистити людей від того, щоб вони були здоровими, тобто насамперед вживаємо цих засобів, які є із сторони держави, тобто що держава заохочує збиратися не більше як 10 осіб, тобто в храмі, в приміщенні. Якщо є більша кількість, так, то вони можуть послухати на дворі біля храму, якщо є озвучення. І, звичайно, що заохочуємо людей, так, похилого віку, малих дітей, також усіх заохочуємо, щоб користати з онлайн-трансляцій богослужінь, які зараз відбуваються, і є можливий доступ, щоб цього скористати. Також заохочуємо, щоб більше часу проводити вдома, на молитві, використовуючи різні молитви, читаючи псалми, читаючи святе письмо, так, це молитва на вервиці, також приватні молитви. Тобто заохочуємо, щоб цей час посту, який ми маємо використати для молитви і для духовного зростання, оскільки є така ситуація, в якій не можемо так часто і великою кількістю бути у храмі, тому заохочуємо, щоб вдома приватно молитися. Ну, власне, ми повинні пам'ятати також про те, що нічого нового під сонцем немає, і періоди випробувань були в державах і у церквах. Церква є, була і буде. І, власне, ті виклики, які перед нами є, ми повинні дати їм, належно їм протистояти. І ось, власне, також у Православній Церкві України є міри певні, вживаються карантинні, це, звичайно, і дезінфекція храмів, це, звичайно, перебування малої кількості людей. Власне, вчора предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, наголосив на тому, що богослужіння може провадитися в онлайн-режимі, ще раз наголосив на цьому. Ну і, звичайно, ми повинні заохочувати людей якомога більше до домашньої молитви. Адже не доведи Боже, стається якийсь прикрий випадок, власне, з такого, з категорії зараження людини, то за це несе відповідальність і душпастир, і, звичайно, та людина, яка прийшла хворою до храму. Тому неодноразово ми про це наголошуємо, кажемо, закликаємо, власне, до домашньої молитви. Не потрібно, звичайно, надмірно панікувати.
паніка – це дуже погана така риса у людини, але, звичайно, не потрібно казати, що та, що зі мною буде, я вважаю, що це все надумано. До цього потрібно відноситися з розумінням, до цього відноситися потрібно з певними обов'язками, тому що на кожному з нас лежить обов'язок збереження життя рідної і близької нам людини. Угу. Власне, чи можуть люди на сьогоднішній день, чи церкви відкриті? Та ми говоримо про карантинні заходи і про те, що служби до 10 осіб можуть бути, але чи відкриті церкви для того, аби людина, там, я не знаю, в складний життєвий момент, а зараз всім важко психологічно переживати оцю от пандемію, цей карантин, морально-психологічно. А кажуть психологи, що навіть абсолютно стійкі психічно люди зараз трошечки надломлені. Тому що це такий світовий процес, та, і людина розуміє, що от вплинути на нього вона не може аж ніяк. То, власне, чи може людина зайти до церкви, просто постояти, помолитися? Чи варто вдягати маску при цьому, так, ну, для того, аби убезпечити і себе, і не тільки себе, але й вас, та, церковнослужителів, тому що ну, ви також під постійною загрозою заразитися серед людей? Ну так, звичайно, людина може зайти до храму, храм є відчинений, може зайти в масці, так, для того, щоб не наражати інших на небезпеку, так, і помолитися, перебуваючи в храмі, так, ну, скільки вважає за потрібно. Ну, власне, я би тут розділив ті храми, які знаходяться на території міста, і ті храми, які знаходяться у селі. Власне, традиційно склалося так, що богослужіння здійснюємо у неділю, по святах, тобто храми, відповідно, у ці дні відкриті. Якщо взяти у місті, храми зазвичай відкриті, відповідно, протягом дня, і людина може прийти помолитися. Звичайно, певні міри потрібно вживати. Тобто, це має бути маска, це має бути, церква закликає і спонукає не цілувати образ, а все ж таки прихилитися перед ним, поясний поклон, як ми кажемо, у церкві віддати. Дуже прикро, коли спекулюють з темою причастя. І зазвичай це говорять ті люди, які до причастя приступають раз на декілька років. Вірянин, який відвідує щонеділі богослужіння, який часто приходить до таїнства причастя, для нього це не є тема якась особливо важлива. Він знає, що він покладає надію на Бога, що він, вживаючи тіло і кров Христові, він себе все ж таки убезпечує. Але до цього також потрібно віднестися з розумінням, віднестися досить серйозно. Якщо людина відчуває певні ознаки захворювання, то вона повинна, звичайно, залишитися вдома. Ну і, звичайно, не бажано наближатися один до одного. Церква, всі ті, які міри пропонує нам держава, церква на це, звичайно, йде, і церква підтримує цю тісну співпрацю власне держави, власне, ось з приписів зі сторони державних органів, ну і власне церковного нашого керівництва. Тобто, це зазвичай є ідилія. Тобто, причастя зараз проводяться чи не проводяться? Тому що ну це ж ну багато людей, всі до однієї ложки, та чи відбувається таке? Це велика, висока ймовірність. Ну, звичайно, що в часі посту це є трохи інший різновид літургії, і літургія не здійснюється, тобто причастя людини не здійснюється щоденно. Є літургії на передосвячених дарів, це середа і п'ятниця, субота – це літургія Іоанна Золотоустого, неділя Василя Великого. Але, власне, якщо людина відчуває, що вона хоче причаститися, вона підходить до священика, каже, отче, я потребую сповіді чи причастя, і священник, звичайно, вділяє людині цих таїнств. Тобто все, як робилося, так само воно і робиться за тими законами церкви, як і воно робилося. Є, звичайно, певні, допускається певні якісь відхилення в цьому. Ми можемо окремо причащати тілом з кров'ю, вже не з євхаристійної ложечки. Але це, звичайно, вже певні моменти, які використовують священники. Я би сказав, це є певні практики певних священників. Ну, також ми заохочуємо так, щоб людина, яка приступає до святого причастя, так, щоб вона широко відкривала уста,
коли вкладаємо святе причастя, щоб не ложечкою не торкаючись уст, так ми могли покласти святе причастя. Ну, якщо, не дай Боже, так стається, що ну, десь торкнулася устами людина, так тоді священник має обов'язок, щоб продезінфікувати цю ложечку, витрити її стерильно і тоді вже причащати інших осіб. Яким чином наразі проводити інші церемонії? Я розумію, що там зараз не вінчають, тому що піст, та дітей не хрестять, знову ж таки, через піст, але ну, поховання відбуваються. Ну, звичайно, тут також дотримуємося тих норм, які є, так, збираючись не більше 10 чоловік, так, якщо є там рідні, близькі, так, то заохочуємо, щоб дотримувалися усіх санітарних норм, тобто в масках, можливо, також рукавиці вдягали, і також не робимо скупчення інших людей, які хотіли би також прийти, можливо, відпровадити останню дорогу людину, яка відійшла до вічності, але заохочуємо, щоб десь також приватно в своїх молитвах згадували лише рідні, близькі, які є, тобто здійснюємо чин поховання, так. Власне, церква це як любляча мати, вона в будь-який життєвий момент не відмовляє вірним у наданні, уділенні тих чи інших таїнств або чинів церковних. Ну і є, звичайно, як би то прикро не було, одна людина народжується, інша відходить у загробний світ, і церква вона надає людині допомогу в тому. Ну, буквально вчора в мене також був чин похорону, який я здійснював. Ну, звичайно, вірні стоять у масках. Бажано, щоб люди не знаходилися у скупченні. Також не більше бажано 10 чоловік, щоб це було. Мені запропонували маску, я відмовився, сказав, що бажано протиглаз. Це, звичайно, є жарт. Але ми мусимо все ж таки не бути пасивними, і, звичайно, коли людина звертається, ми не відмовляємо і надаємо всі ті душпастирські задоволення потреб людських, звичайно, для наших вірян. Скажіть, будь ласка, власне, наразі піст, але ну, от говорять лікарі про те, та, що якщо людина хворіє, то їй краще переходити на звичне харчування, переставати постити. Що говорить церква, що скажете ви? Звичайно, якщо людина відчуває певне якесь нездуження так, свого тіла, то краще, ніж вона має переживати якісь болі, важкі випробування, так, то може собі полегшити цей піст, і церква це дозволяє. Так. Насамперед, це є важливо духовний наш піст, так, те, що ми думаємо, те, що ми чинимо, те, що ми переживаємо, так, тобто це є на першому місці, а вже потім так доповнюється піст тілесний. Але якщо є потреба, якщо є хвороба людини, яка вимагає, щоб цього посту не дотримуватися, тоді церква йде на зустріч і облегшує цей піст. Звичайно, що ось власне у православній церкві є певна книга, статутна книга приписів, яка називається «Тіпікон». Він писався приблизно 1500 років тому. І, власне, ті приписи, які були актуальні тоді, ми не можемо в повній мірі їх переносити нині. Як категорично незгідний з тим, коли кажуть, що це сталося тому, то, що людина згрішила. Ми не Господь. Кожен з нас не Бог. Ми лише служителі Божі. Ми не можемо знати, чому це сталося. Звичайно, частка людського гріха є. Є, звичайно, недосконалість людської природи. Це є наша екологія. Але жодним чином це не можна віднести до гріха тієї чи іншої людини. І коли трапляється так, що людина захворіла, вона повинна звернутися до свого духовного отця, до духовного наставника, до свого священика, як ми кажемо, парафіяльного, і пояснити ситуацію. Отче, я не можу постити тому-то і тому. Тому що покута за порушення посту, вона може бути різна, а може бути і відмінена. Коли, скажімо, людина не втрималася і пішла на день народження в часі посту і з'їла шматок м'яса. Чи, скажімо, коли людина не має фізичного здоров'я і вона це зробила. Власне, є категорія в нас – це є діти,
це є військові, це є медики, це є люди, які важко фізично працюють. І кожна людина, вона повинна сама розглянути це все. І я, власне, заохочую вірних, ті, які мені ввірені у військовій частині, сказати, коли приходить на сповідь: «Отче, я порушив піст по причині того і того». Отака, власне, порушення, якщо воно таке є, воно, ну, звичайно, людина тоді буде відчувати полегшення. Тому що не завжди людина може порушити піст, може посповідатися, каже, я полегшення не відчуваю, тому що я не посповідаю, що я посповідаюся. Тобто тут кожна людина повинна підходити до цього зі своїм здоров'ям і зі своїм розумінням. Але тепер до приємних речей, та все-таки незабаром, зовсім незабаром Пасха. Ми будемо сподіватися, що карантин до того часу завершиться, і це світле свято та Воскресіння Ісуса Христа ми будемо святкувати, як завжди, та шумно великими компаніями біля церков, та з кошиками, з пасками. Але, ну, насправді, дуже невтішні прогнози дають наші інфекціоністи і політики, говорять про те, що карантин цей, ну, 3 квітня, на превеликий жаль, не завершиться. А яким чином, чи думали вже у церквах, яким чином можна буде тоді святити Пасху, святкувати це свято? Ну, святкувати, зрозуміло, можна вдома, але ж головна страва, головний інгредієнт – це посвячена Пасха в церкві обов'язково, та? Яким чином це все має відбуватися? Ну, власне, церква настільки наперед ще не думала, як воно буде, власне, в нас Православна Церква України. Все ж таки віримо і сподіваємося, і переконані в тому, що все воно якось нормалізується, все ж таки воно стане на своє місце. Тому що Україна, українці, власне, це побожний люд, це віруючі люди, це люди релігійні. І ми мусимо просити Бога, благати Бога про припинення, власне, цієї пандемії. Ось, я твердо переконаний в тому, що воно піде на спад. Молимося, просимо Бога. Ну, і, звичайно, Господь розсудить вже все, як має бути. Надіємося так, що молитви, які звершуємо, так, вони будуть вислухані Богом, і з Божої допомоги так воно все швидко завершиться, і ми зможемо в радості і з Богом святкувати цю Пасху, це світле Воскресіння Христове. Ну, але якщо, можливо, так і залишиться, так, будуть карантинні заходи введені, тоді, звичайно, що буде все в такому режимі, як зараз є, так, онлайн-трансляції. Звичайно, там на Страсний тиждень є дещо інші богослуження, так, це Світлий четвер, коли відбувається вечірня з літургією Василія Великого і з чином омивання ніг, то, звичайно, що, можливо, просто тоді цей чин омивання ніг буде відмінений. Також п'ятниця, коли всі люди йдуть, щоб поклонитися, вшанувати святу плащаницю до гробу Господнього. Якщо буде така ситуація, то можливо так, що просто буде через поклоніння перед святою плащаницею, не цілуючи святу плащаницю. Ну і, звичайно, саме Воскресіння, освячення Пасок, так, тоді є варіант такий, щоб просто невеликими групами так освячувати паски, освячувати ті ковшики, які люди будуть приносити до храму. І також є можливість скористати з онлайн-трансляції пасхальних богослужень. Ну, навіть якщо хтось не прийде і не посвятить, то, звичайно, цей намір, який людина би мала прийти до храму і посвятити Пасху, вислухавши онлайн божественну літургію в цьому доброму намірі, я думаю, що також буде важливо для неї. Але надіємося, що все швидко закінчиться, все швидко минеться, і з Божою допомогою зможемо святкувати Пасху, освячувати Пасху, молитися святу воскресну літургію і бути з воскреслим Христом.
Я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із представниками Української греко-католицької церкви, це отець Роман Соколовський, та Православної церкви України, це отець Даниїл Тарнавський. Дякую вам, а нашим глядачам нагадую, що потрібно себе берегти і пам'ятати, береженого і Бог береже. Дякую, що були з нами, дивились нас, на все добре і хай щастить.